Харківські митники виявили порушника, який з наркотиками намагався перетнути російсько-український кордон. На рюкзак чоловіка спрацював службовий собака. У ході огляду серед особистих речей чоловіка на митному пості Щербаківка Слобожанської митниці Держмитслужби собака виявив поліетиленовий пакунок із дрібними згортками синього та зеленого кольорів із речовиною невідомого походження. У відношенні громадянина складено протокол, речовину вилучено для проведення подальшої експертизи.